депутати міської ради прийняти на сесії рішення про продовження договору оренди землі для ПП «Рая Гробут Сміла», як мешканці п'ятиповерхівки по Соборній 97 забили на сполох. Адже ця ділянка межує з їх будинком. Найбільше лякає людей, що орендатори планують на ній забудову. Це, запевняють, призведе до руйнації їх і без того аварійного будинку. Я служив ще в Совєтській армії, служив тут. Построили этот пятиэтажный дом, его строили военные строители. Ну и как там бывает, плоховато построили. Да, что цемент прапорщики пропили, с песка поставили. Когда стены начали играть, его взяли на стяжку. А по плану, там должен был еще пристроен один подъезд. И та земля принадлежала Министерству обороны, а не местной власти. Министерство обороны и занималась Черкасская КЭШ района. И ордер у меня выписан Черкасская КЭШ района. А потом уже передали на баланс. И мне не надо оперировать, что это вы говорите, товарищ архитектор, что это земля, она, здесь этот дом, и потом в последующем к этому дому должна была быть пристройка и так далее. Тоді прекратили все це діло. Тому що дом мог упасти. І він і зараз може упасти. Прекратили тоді все це будівництво. І правильно ви говорите, там остались закладні на торсе і так далі, що к этому дому должна бути пристройка. Но коли этот дом начал играть, то все прекратилось. Это я вам говорю, как служил я в армии, я очевидец. У нас дом на углу, квартира. І там зараз ми утеплили із-за того, що ми як робили ремонт, у нас почав випадати кирпич. Просто випадати кирпич. Це про щось говорить? Ми утеплили. І зараз там іде трещина. Про які сели говорить, і цемент. Да. Він неякісний. То, а що ми можемо говорити про яку забудову, коли цього будинка, якщо з нього випадають кирпичі? Так ти скажи, в підвалі що там робиться? А в підвал. Там дири. Ви не розумієте просто цієї ситуації, про яку ви говорите. Представники міської влади, до яких прийшли із своїм занепокоєнням сміляни, просять не поспішати з висновками. Адже коли розроблятиметься проект майбутньої забудови, будуть враховані всі вихідні дані, наголошують посадовці. Проєктант, щоб будівництво цієї будівлі навпаки не дасть ваші будівлі руйнуватися. Яким чином? Подивіться, там будуть битися сваї. Ні, що ви взяли, що будуть битися свай? Є різні методики забудови. Будувати хочуть. Зробили обстеження нашого аварійного будинку. Мерія знає, в якому він состоянні? Ну, знаємо, так. Да. Аварійні будинки. У нас 45-й будинок, Побєди 20, Чорса 10, у нас тяжка. Рішення будинки. Якесь є, що воно на нас тяжка, що може там не можна будувати? Умовно аварійний. І рішення, що не можна будувати, немає. Розумієте, якби у вас будинок був аварійний, вас би вже всіх відселяли. По-перше, для цього є будівельні експертизи. Так же ж? Та ви ж не будівельники, ми не будівельники. Якщо так говорити, просто все місто впаде, то давайте зупинимо взагалі все життя. Її хтось проводив цю експертизу? Ну і дивіться, коли йде будівництво, от розробляється детальний план, в цьому приймають участь архітектори і будівельники, які розуміються на цьому будівництві. Так? Да. Які розуміються на будівельних нормах. На всіх нормативах, які передбачені законодавством. Щоб знати, як малювати цей план. Хтось провів його? Дивіться, почва, плавуни, все, що треба буде, буде проведено. Забудова на вище згаданій ділянці землі запланована вже давно. І взагалі, відповідно до містобудівної документації, тут мало б будуватися житло, аргументує архітектор. Хочу сказати, найдавніші документи, які я знаходив в архіві управління архітектури міста Сміла, стосується орієнтовно 70-х років, 73-ті, якщо не помиляюсь, детальний план центральної частини десь орієнтовно того періоду. Так от я вам хочу сказати, що та земельна ділянка за всі оці 50 років, вона завжди передбачалася під забудову. Останній детальний план території, який затверджений з метою забудови даної земельної ділянки, він затверджений орієнтовно чи жовтим, чи листопад, я зараз не пам'ятаю, просто 2016 року. Насправді це були зміни до попередньо затвердженого детального плану території, які відповідно вже до чинного на сьогоднішній день закону про регулювання містобудівної діяльності був затверджений до цього в 2014 році, який передбачав об'єкти громадського призначення з блокуванням до даної п'ятиповерхівки. Тобі ж, ще з 2014 року уповноважених органів місцевого самоврядування були підстави видавати вихідні дані для забудови даної земельної ділянки.
В 16-му році під об'єкт багатоквартирної житлової забудови з об'єктами комерції на першому поверсі це були вже внесені зміни в той детальний план 14-го року. Зараз інвестор вже говорить про намір будувати будівлі, що матиме 3 поверхи. Ця споруда вже не буде блокуватися до вище згаданої аварійної 5-поверхівки. Але конкретного проєкту ще немає. Вам архітектор доповів, що є діюча, на сьогоднішній момент, є діюча містобудівна документація, яку ніхто не відміняв. Я згоден, що 9-поверхова будівля, от вже там було 20 інвесторів, починаючи з 2007 року, було там 10, 15, 20, може, інвесторів, які там щось намагалися почати, ну так і не почали. Тому що дійсно 9-етажка може зараз недоцільна. Зараз є інвестор у цій, ну, в цій компанії, яка зараз орендує. Орендує вона давно вже, я повторюсь, і регулярно сплачує за користування земельною ділянкою. У них зараз є інвестор, який бажає там збудувати вже не 9-поверхову будівлю, а 3-поверхову. Це адміністративно-торговий центр, скажімо так. Перший поверх – це однозначна якась торгівля, скоріше всього, заклад такий мережевої торгівлі якийсь може бути. От. Другий, третій поверх – це може якісь там офісні приміщення будуть, чи адміністративні, не знаю. Ну, тобто не 9-поверхову будівлю. І для того, щоб це робити, і робити проєкції будівлі, однозначно ще буде в цей детальний план вноситися зміни, які ми теж будемо з вами обговорювати. По-новій, воно буде передбачати таку процедуру, так, Михайло Володимирович? Внесення змін в цей детальний план буде передбачати громадське слухання, обговорення, будуть збиратися люди, всі мають право висказати свою точку зору. Ну, я ще раз повторюсь, ми повинні все-таки сприяти смілі одиниці фірм і підприємців, які бажають щось будувати. Якщо ми їм не будемо давати це робити, ну ми взагалі зачахнемо, розумієте? Це якийсь розвиток для міста. Єдине, що давайте я згоден з вами, давайте зустрінемося, послухаємо цього забудовника. Він розкаже, що він хоче, як бачить. Навпаки, цей забудовник вам допоможе навести порядок на прибудинковій території. Дуже я сумніваюся. Ну давайте, я ж кажу, сумніватися можна, ну давайте зустрічатись. От ви відразу все заперечуєте. Давайте все-таки зустрінемось. Питання виникло у людей. Давайте ми організуємо зустріч з потенційним забудовником, який вам розкаже. Представники міської влади людей почули. Твердять, питання вони підіймають слушні. Але ж вести діалог треба предметно, вже коли буде виготовлений конкретний проект забудови.